Заміною амбулаторій та лікарень в селах є пункти першої невідкладної медичної допомоги, тобто ФАПи. Така медична установа обслуговує жителів гірського села Вільшинок Перечинського району, населення якого складає більше 500 чоловік. Завідуюча ФАПом каже, у них є всі необхідні медичні препарати для надання першої невідкладної допомоги. Звертаються місцеві як у профілактичних, так і в лікувальних цілях. Обслуговують людей як амбулаторно, так і вдома. Сімейний лікар відвідує цей медичний пункт щосереди. Сімейний лікар знаходиться на АЗПСМ село Турички. До нас він згідно графіка виходить один раз на тиждень. Наш сімейний лікар обслуговує 5 сіл. Є у медичному пункті і всі необхідні вакцини. У цьому році немає жодної відмови. Прощеплено вакцину БЦЖ. Одна дитина залишилася, в неї просто тимчасовий протипоказ. Всі діти забезпечені прививками, які в нас є наразі. Відмов немає. Найбільше проблем, кажуть місцеві селяни, у наданні медичних послуг виникло з втіленням в життя медичної реформи. По-перше, тут збільшили штат працівників. І тоді на ФАПі, так як і зараз, був завідуючий ФАПом, так і сьогодні, і була санітарка. Зараз у нас молодша сестра. Практично штати ще не змінили, тільки що додався сімейний лікар, який один раз на неділю відвідує наше село. При тому, що штатна чисельність ФАПу збільшилася ще на одного працівника, сімейного лікаря, фінансування медичної установи стало значно меншим. Це враховуючи те, що курс долара зріс в рази. Під час того, коли ФАП знаходився на сільській раді, то на рік ми давали їм 12 тисяч. 12 тисяч, то при курсу долара 8 гривень. Прошлий рік на першу необхідну допомогу із районного бюджету, бо зараз знаходиться у відділі охорони здоров'я району, було виділено біля 6 тисяч. При курсу долара 25 гривень. По-друге, після запроваджених змін селянам важче стало отримувати довідки. Іноді на це потрібно потратити весь день. Зараз, якщо людина хоче звертається з любими питаннями, то людина повинна йти сюди до нас на ФАП, звертається до завідуючого ФАПу. Завідуючий ФАПу звертається у сімейну медицину амбулаторію Турички. На даний час там немає лікаря, лікар знаходиться в Туреччині, треба йти в Туреччину і тільки після цього треба йти в Перечин. До слова, від Вільшинок до Перечина 25 кілометрів. Часто людям похилого віку або ж хворим, або ж батькам з маленькими дітками важко долати таку відстань, щоб отримати необхідну довідку. Наша пропозиція, щоб бажано вернути так, як було раніше, то всі питання вирішувалися тут на місці. Від того, наскільки є доступною медицина, особливо в гірських селах, насамперед залежать людські життя. Просто для людей зробили хуже, як було. Залежно від природних умов, інколи, коли випадає сніг, навіть швидка допомога не може до нас доїхати. Тож, перш ніж запроваджувати будь-які зміни, потрібно враховувати їх доцільність та зважати на географічне розташування того чи іншого села, особливо, коли йде мова про медичну галузь.